clear Sprite, yeah. Mike Tyson bite, yeah. Cup real dirty, yeah. Ты вообще мой привет, А навіщо то знамена? Директор кам, директор. Продав ще єбнуте 17-річне дєцько з Кубровина. Добре, добре, добре. Аспун це тягам, але так, ну. Ага, а где? Мусить єдине своє брата. Где ма тягам, ти коко? Що свідав, ти ніж не виробив помалі. Ага. Ти повеш, вже то ти повеш, камераті побустили за Судару. Угу, камераті, ага. Це сім файл, так зараз тут має плачі, але не са примові. А не, як ти то не йде. І де маєш тиме, то є інставін. Минус 64, ведь не сточ просто пичка. А он на куле. Чё, папе, куле? Пичи, гоголь. Ясный ракел. Ноп. Ага, ну. Pouzi. Ale ja to jebem boha. Ona je ty kokot. Čo si tak nespravil, čo si tak nespravil? Čo pre boha, aby si... Tam čupia dvaja. To sú sám? Nie. Na ľavo! Ježiš, ježiš. Hašbitov. Tak aspoň nejaké fragíky. Ajajaj.